А скажіть, будь ласка, те, що ви руками голими робите, це нормальна шаурма? А? Те, що ви руками без перчаток, це нормально все? Щойно до вас чоловік прийшов, поздоровався з вулиці, це вважаєте нормально? Хто поздоровався? Ну, щойно до вас прийшла людина. Хто поздоровався? Ну і що, я сліпий, не бачив, чи що? Ну, хто здоровався? Людина з вулиці прийшла. Ну, що ти стаєш, ти себе от обманеш? Хто поздоровався? Не було такого факту, так? Ні, хто поздоровався за мною? Відео? Так.